Вирішила перекусити і ледь не потрапила на той світ. У Знам'янці отруїлася 22-річна жінка. В неї підозрена ботулізм. Близько 2 тижнів тому вона придбала копчену рибу в місцевому супермаркеті. І вже надвечір після трапези відчула себе кепсько. У жінки різко погіршився зір та почало двоїтися в очах. Попри погане самопочуття, по допомогу до лікарів жінка звернулася тільки вчора. Її ушпиталили до інфекційного відділення Знам'янської лікарні. Остаточний діагноз фахівці лаб-центру оприлюднять впродовж 3 діб. Наразі в супермаркеті, де купувала морепродукти, проводять перевірку Держпродспоживслужба. Сьогодні ми очікуємо сироватку крові від цієї хворої для дослідження в лабораторії особливо небезпечних інфекцій, щоб лабораторно підтвердити або спростувати такий випадок ботулізму. Але за попереднім повідомленням, жінка сьогодні самовільно покинула лікувальний заклад і знаходиться вдома. Лікарі будуть продовжити лікування в неї амбулаторно.